Можливо, це робили помічники, але особисто Рамос не приходив дивитися ані на дубль, ані на поєдинки Ю-19. Порушення правил на фланзі. Валерія Федорчука збили. Бачимо, що один з гравців Чорноморця зараз на газоні. Гадрані зараз, якщо я не помиляюсь, це був грузинський футболіст одеського клубу. Не може підвестись. Дуже непоганий дебют був у цього грузинського захисника. Гра він проти Бокані. І бачимо, що фактично от на рівному місці зараз він може зазнати пошкодження. Було б дуже неприємно, оскільки тільки починає таку велику він кар'єру в українській прем'єр-лізі. Прийшов він в Одесу з футбольного клубу «Гагра». Там він перетинався з українським фахівцем Анатолієм Пісковцем. Штрафний Дніпра! Чигиринський дуже хотів забити.